Особисті дані 800 тисяч абонентів викрили у швейцарського мобільного оператора. У компанії заявили, що невідомі втрутилися в їхні бази даних ще наприкінці минулого року і отримали імена, дати народження, адреси і номери телефонів клієнтів. Утім, паролі і платіжні дані залишилися недоступними, тож і скарг від абонентів не надходило. Крадіжку виявили лише в лютому під час перевірки і розпочали розслідування.